Чернігівська команда «Буревісник» ШВСМ зустрілися у п'ятницю з клубом «Серце Поділля» з Вінниці у чвертьфіналі Кубку України з волейболу. Вже з самого початку гри стало зрозуміло, що учасники – гідні суперники для одне одного. Команди йшли дуже рівно, майже ніколи не відриваючись від супротивника більше, ніж на 2 очка. Врешті-решт, перша партія закінчилася з рахунком 28-26 на користь вінничан. Але фанати «Буревісника», які прийшли підтримати улюблений клуб, зберігали впевненість. В принципі, неплохо. Дуже цікавий матч. Ми будемо сподіватися на те, що наша команда вийде таки в полуфінал. Це все залежить від того, як вони зараз грають якраз. Дуже підтримуємо їх. Матч дуже добрий, гра мені дуже сподобалась. Наші хлопці молодці. Держимо з них кулачки. Перечуття вболівальників не підвели, і в другій партії «Буревісник» доволі швидко пішов у комфортний відрив у 4 очка. І хоча хлопці і розслабились під кінець, все ж вибороли перемогу. Взагалі матч видався доволі валідольним. Ініціатива переходила від однієї команди до іншої щохвилини. Третю партію записали собі в актив вінничани, а четверту – «Буревісник». У фінальній 5-й партії з рахунком 17-15 чернігівський клуб таки обіграв «Серце Поділля», чим забезпечив собі вихід до півфіналу. Туди ж потрапили і львівські кажани, яких «Буревісник» обіграв у середу.